Ми мали можливість дивитися дискусію представників позапартійної ініціативи «Виборча рада UA» і коаліції громадських організацій «Реанімаційний пакет реформ» із президентом Петром Порошенком і кандидатом в президенти. Ви також на цю дискусію запрошували і іншого кандидата Володимира Зеленського. Його не було. Ну, от, маючи вуха, та й почую, тобто тут нема що коментувати, в тому числі відповідав президент і на запитання. Дискусія була поділена на 5 блоків, більшість з яких стосується саме повноважень президента. І президент в тому числі розповідав у випадку виграшу, як буде виглядати наступних 5 років його політика в цих царинах. Тим часом на зв'язку з нашою студією, бо зараз будемо мати дистанційного гостя за 500 кілометрів від нас, Тарас Возняк, головний редактор часопису «Є», політолог. Тарасе, доброго дня. Доброго дня. Я не знаю, які у вас настрої, а от ви дивлюся, що настрої дуже різні в ці дні. Сьогоднішній ранок от почав, якось так потрапило мені в стрічку, допис від Зої Казанжі. От. І вона пише на своїй сторінці: це не вибори, це повзучий державний переворот. В часи, коли можлива гібридна війна без суб'єкта апелювання і перемовин, як зелені чоловічки в Криму, яких називали народом, що вийшов на вулиці, захоплення влади може відбуватися і так, під виглядом демократичних виборів, але лише під виглядом. Ну і далі там будете час і натхнення мати, то почитайте. Чи ви теж так сприймаєте, як от Зоя Казанжі, що це повзучий державний переворот? Ну, безсумнівно, це абсолютний реванш. І можна просто вражатися, що практично майже немає відбитків пальців Володимира Володимировича. Вони вже працюють практично віртуозно. Технології відкатані, новітні реалії, зв'язані з соціальними мережами, освоєні на всі 100% як військова зброя просто Російською Федерацією. Це не перший приклад такого відкатування цієї технології. Це і Брексіт, це і вибори в різних країнах, Сполучених Штатах і так далі. Але не можна все зводити виключно до цього. На жаль, і наш богоспасенний народ успішно доложився до того, щоб ситуація доходила до того, що можливий реванш. Ну, поки що вибори не відбулися, тому говорити про реванш як доконаний факт поки що не варто. Угу. І одне інше питання. Виявилося, що суспільство наше рефлектувати не вміє. Воно якось адекватно осмислювати ситуацію. Воно швидше, ця реакція є така відрухова, абсолютно. Ну так як в жаби, котрі там відтяли голову, якщо ніжку запхати в кислоту, то вона її підтягує. Угу. Пане Тарасе, а от просто хочеться ще зрозуміти, крім фаталістів, є ціла частина людей, які вже є фаталістично налаштовані, дивлячись на соціологію, ну, зокрема, найсвіжішу соціологію, яку оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології, КМІС. У них було досить яскраве попадання з екзитполом. І от вчорашні дані, які вони оприлюднюють, показують два важливих моменти. Це скорочення розриву між Зеленським і Порошенком. Одна та теза. А друга, є дуже цікаві цифри, які стосуються дебатів. Бо врешті-решт, вчора була підписана тристороння угода, і є якийсь шанс, що ми хоча б вперше за всю виборчу кампанію почуємо кандидата в президенти Зеленського. Так от, тут достатньо високі цифри людей, ну, звичайно, не переважаючі, але високі, там до 20% можна дотягнути тих, які вважають, що почути на дебатах вплине на їх остаточний вибір. І ще стільки ж відсотків, десь, які швидше передбачають, що дебати можуть змінити навіть їхні там уявлення, симпатії або в кінцевому рахунку вибори. Так от, чи бачите ви соціологічні якісь речі, які би вказували на те, що не все таке фатальне і однозначне, як люблять коментувати в штабах?
Дивіться, КМІС є достатньо така об'єктивна організація, і в принципі вона старається ретельно проводити свої дослідження. Інше питання, що тими цифрами, які видає КМІС, можна маніпулювати. І в даному випадку вчора була дуже чітка маніпуляція, тому що на першій в назвах, в шильді статей було те, що 72% за, а за Зеленського 25 чи 24% за Порошенка. Але десь дрібнішенькими буквами підписано це ж тих, котрі чітко визначилися щодо свого вибору. Але ж є ще величезний пул людей, яких є ще половина, ще 50%, які повинні якось там визначитися. Тобто, в принципі, це є журналістами використана об'єктивна інформація для маніпуляції. В цьому контексті ще якісь резерви сумнівно є. Це і з одної сторони, з другої сторони. Ну, переоцінювати дебати не варто. Дебати – це для людей, котрі чують і розуміють. А для людей, котрі дивляться на картинку, ну, там може вийти, наприклад, Зеленський в якихось там червоних штанцятах, там, зелених мештиках, там, ну, щось таке зробити, якесь неймовірне. І всім сподобається, всі з... Є такий політологічний вираз «заржут», і от він і переміг. Ага. Тобто, в принципі, це таке, це не є дебати по суті. Я думаю, що це не буде дебати по суті, тому що, в принципі, я не бачив ще жодного разу, щоб Зеленський по суті щось говорив. Не завчений текст, ну, це повторення тексту, це і Папуга може повторювати. А говорити, і щоб ти відчував, що от в його мислі, в його мові, так би мовити, струмить якесь мислення, і він буквально на очах перед тобою осмислює цю проблему. Не те, що йому хтось там щось подав, і він там щось розказує. Ага. Поки що я цього не побачу. Поки що тільки одне біганина якимись коридорами. Ну, добре, дівчаткам подобається. В реалі українська політика це все-таки процес певної категорії людей, політичного естеблішменту, які люблять себе називати елітою. І наші колеги з сайту «Главком» цю древню українську традицію перевзуватися в стрибку, в польоті в часи змін дослідили на прикладі Кропивницького. Там сьогодні є така стаття «Кропивницький. Як зеленіють місцеві еліти?» Як офіційно представника штабу Зеленського поміняли, бо перший був митець, який орієнтувався на Ларіна, на партію регіонів. Ну, щоб не було такого зашквару, поміняли на іншого митця, який не настільки напряму, як Ігор Спінул орієнтується на партію регіонів. Цей матеріал ми зараз якраз демонструємо. Може, почитайте. На вашу думку, зараз відбувається переорієнтація столичних київських політиків? От вони перевзуваються на ходу, дивлячись на соціологію, чи ні? Бо є такий древній принцип вчасно зрадити, не зрадити, а передбачити, як жартують в Україні. Ні, безсумнівно. Я думаю, що ті, котрі, для котрих політика – це є облаштування самих себе в цьому конструкції причетних до розподілу благ, вже кинулися, так мовити, перефарбовуватися. Інше питання, що всяке може бути. І тут є трішечки острах. Ну, так, лев поранений, але він ще живий. І може цапнути так лапою, що мало не покажеться. І в цьому контексті дуже багато хто робиться так трішки острахом, Я так думаю. Але острахом є, цікавить от одна тенденція, яку спочатку здавалося, потім, як то кажуть, коли здається, хрестіться і перестане. А тепер це вже виглядає достатньо помітним навіть для людей, які далекі від політики. Сьогодні на пункті вагового контролю, це на трасі Одеса-Київ, невідомі напали, є поранені, стрілянина, там 5 чоловік постраждало. Відео є і в інтернеті, можна подивитися, це київська траса, пост біля села Дачне. Невідомі в масках зайшли на пост, з боку села відразу вимкнули світло, почали розстріляти інспекторів Укртрансбезпеки.
і добивали людей палицями, трощили, розстрілювали машини, пишуть очевидці. Весь цей час інспектори патрульної поліції Одеської області спокійно спостерігали і зовсім не втручалися. Кінець цитати. Це одна подія, яка сьогодні сталася, а друга – це коли сьогодні вдруге активіста групи «Відсіч» поліція тут втручалася. І вдруге пана Очеренка, який недавно був в наших гостях, за те, що він агітував супроти Зеленського, знову затримали. І якби не втручання народного депутата, то Леоніда Очеренка не випустили вдруге із поліцейської дільниці. Це Святошинський райвідділ. Так от, і причому, що затримували знову ж таки двоє чоловіків, які стояти поліції навіть не показали посвідчень. І все це от називається пореформована поліція. Орли Авакова. Він скоро у нас в ефірі буде давати якийсь там брифінг. Чи це означає, що силовий блок вже знову швидесенько від пореформованого переорієнтовується на, на стандарти ментів Януковича? Ну, нікуди він не переорієнтовується. Аваков зайняв свою позицію. Аваков хоче бути, очевидно, визначальним фактором в українській політиці взагалі, безвідносно до президента, до Зеленського чи там до кого завгодно. А що стосується цього інциденту на Одеській трасі, ну це прямий результат, ну по суті, розпаду владної вертикалі, коли голова держадміністрації Одеської не виконує розпорядження указу президента, коли полтавський голова не виконує, різні гілки влади просто діють в автономному режимі, і не тільки в автономному режимі, а в принципі чинять опір чинному президенту. Те саме здійснює, очевидно, і вертикаль, яку очолює Аваков, і це абсолютно ні для кого не секрет. Не всі силові органи, звичайно, таку займають позицію. Якщо мова йшла про поліцію, то мова йшла тільки про патрульну поліцію, але ми бачимо з одеським інцидентом, що і патрульна поліція не захищає людей, котрі просто трошки там вбивають на цій дорозі. Чи не кажучи про... Я перепрошую, що перериваю, пане Тарасе, мені просто підказують, що у нас в цьому блоці вже більше немає часу, попереду новини, але...